Київ інтерактив зі Світланою Василенко Василенко. Привіт усім, хто налаштувався на Київ 98 FM. Якщо ви разом з нами на Ютуб каналі, то ви знаєте, що у вас є можливість перебувати з нами там у будь-який зручний для вас час. Для цього вам треба підписатися на наш канал. Ну а власне, якщо ви хочете отримувати найпершими усі відео, які з'являються у Київ інтерактів, приміром, ви тиснете на дзвіночок. Власне, мене звати Світлана Василенко. Традиційно в Київ інтерактів я з вами. І знаєте, останнім часом я помітила тенде. Що всі ми хочемо бути багатими, здоровими і молодими, і чим більше років видає наш паспорт, тим молодшими ми хочемо стати. І мені здається, що увесь світ зараз зайнявся тим, щоб зробити нас. Молодшими я знаю, що хтось починає зсередини, а хтось відправляється і робить щось ззовні. але всі намагаються досягти однієї мити стати молодими, ну і за можливістю ще й красивими. Саме тому в моїй студії сьогодні пластичний хірург. Звати його Михайло Шулак. Я вітаю у цій студії. Вітаю. Пластичний естетичний хірург. Чи є у цьому якась різниця? Так, різниця є насправді. Є естетична хірургія, є реконструктивна хірургія. Коли це просто для краси робиться або приховати вікові зміни, тоді це естетична хірургія. Якщо ми виправляємо якісь дефекти, наслідки травм, що спотворюють зовнішність людини, тоді це реконструктивна хірургія. Я більше займаюся естетичною хірургією. Скільки років ви вже в професії? О, більше 10 років вже займаюся хірургією. І за ці 10 років, чи спостерігаєте ви тенденцію того, що Жінки то само собою, чоловіки, теж почали більше акцентуватися на тому, щоб мати молодший вигляд. Почали, звичайно. Я сам роздумую про те, щоб зробити декілька пластичних операцій. Це не жарт. Я навіть деякі запланував. І піду звернусь до колег, і зроблю їх обов'язково. Тобто, зараз все більше і більше людей хочуть мати молодший вигляд, ніж вони є паспортом? Ну це нормально. Люди ж хочуть мати білі зуби, здорові зуби, гарний, гарну посмішку. Так само і обличчя, груди, форми. Це все можна коректувати. Чому це не робити? Потрібно робити. Кожний період якісь свої модні тенденції на щось. Є якісь топ 3 пластичних операцій, на які зараз найчастіше є запит в українців. Я б навіть сказав топ 4 операції. Топ-4, окей, так, що це блефаропластика, угу. це операції по збільшенню грудей, ліпосакції і ринопластика. Угу. І на першому місці таке блефаропластика. Ну вона найбільш, по перше, вона найбільш доступніша економічно. Її можуть дозволити собі майже всі люди, тому що там прайс достатньо невисокий. І вона дає е, одразу ефект помітно на лиці. Як говорять, зробили блеферопластику, е, гарно очі відкрилися, прибрали надлишки шкіри, прибрали мішки на нижніх повіках, е, і людина просто молодшує на очах. Скільки років можна скинути за допомогою блефаропластики, і з якого віку краще її робити? Не треба жити в 20 років тільки тому, що тобі не подобається розріз твоїх очей. Е, ну, дивіться, на розріз очей це не впливає. Ця операція насправді її е, робити. Якщо ми робимо нижню блефаропластику, то бажаємо робити її не частіше ніж двічі за життя. Тому, е, якщо ви зробите цю операцію в 40 років або в 45, то цього ефекту вистачить на 10-15 років, і ви зможете собі по плану Робити ще одну операцію, десь 55-60 років, і у вас буде довгий, гарний ефект. Якщо ви почнете цю операцію робити замолоду, там 20 років, коли вона вам особливо не показана, тільки піддаючись модним тенденціям, то ви вже будуть тканини спровоковані і вже двічі-тричі. Робити цю операцію буде ризиковано, тому що якщо верхні повіки вони такі благодатні, вони на них менше ускладнень буває, то з нижніми треба бути до, до, досить обережним і перевіряти якість тканин навіть у пацієнтки, тому що є певні методи. Наприклад, якщо ми тестуємо нижню повіку і бачимо, що тканини дуже слабкі, то там буде не класична блефоропластика, а блефоропластика з кантопексією, з фіксаціями, з міопексією, для того, щоб попередити ускладнення. Якщо ми говоримо про верхню блефаропластику, з якого віку можна її починати? Чи можна 20-річним прийти? От мені не подобається, я не можу стрілку широко намалювати через особливість своїх повітря. Можна, можна. Її можна робити достатньо часто, тому що верхня блефаропластика ми там, не, не така вона складна, як нижня. Ми прибираємо шкіру і можемо прибирати такі кили грижові. Можна робити її набагато частіше. По стрілках навіть були такі курйозні випадки. Була в мене пацієнтка. У неї були такі надлишки шкіри, що коли я їх прибрав, вона прокидається після операції і говорить: о Боже, в мене стрілки попіднімалися, а їх просто не було навіть видно до операції. А я говорю: ну так постирайте їх. Постирайте, що ж тут такого, вона говорить, А як їх постараю? Це ж татуаж? <рес> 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 Ось такі наслідки можна мати, якщо ви вирішили зробити блефаропластику. <рес> ну воно вирівнялося є е, стани або пацієнти, яким ви відмовляєте в блефаропластиці? Ну звичайно, я відмовляю. Дивіться, якщо у мене була пацієнтка, хотіла блефаропластику, якщо очі. Знаєте, були такі маленькі, скруглені очі. І якщо зробити кругову блефаропластику і зробити кантопексією, зі всім рештою, то очі можуть стати ще меншими. І блефаропластику зробили, шкіру надлишок прибрали, а очі стали зовсім маленькими. І пацієнтка Точно не буде тоді задоволена. Вона скаже: я очікуваний інший ефект, і тоді краще відмовитися від цієї операції. Можна використати, наприклад, камуфляж. Наприклад, якщо є рижові кіли, то не видаляти їх, а ліпофілингом нососльозну борозду виповнити і вони закамуфлюють ці вип'євані. До речі, ви сказали, що це така не дуже травматична, як то кажуть, операція. Скільки часу вона в середньому триває, і через скільки можна сказати, що блефаропластика вдалася? Чи <рес> вдалася? Ну бажано, що вона завжди вдавалась. Ми всі люди, і у кожного цей процес відбувається по Я скажу так: якщо це верхня блефаропластика, її можна зробити під місцеву анестезію за 20 хвилин. Якщо це кругова блефаропластика, яка включає в себе і верхні, і нижні повіки, і вона, наприклад, буде з кантопексією, з міопексією, то це е, півтори. Ну, дві години, якщо, наприклад, ми повільно працюємо, є якісь е, аспекти. На рахунок того, вдалася вона чи не вдалася, це залежить, по-перше, від розмітки. Треба правильно зробити розмітку, е, щоб не видалити занадто мало шкіри, і не видалити, що саме небезпечніше, занадто багато. Тому що якщо ти не добрав чуть-чуть шкіри, ти завжди зможеш це зробити пізніше. Це найбільше безпечно, чим такі агресивні методи, що давайте заберемо більше, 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 тому що потім її взяти вже не буде звідки? Бо таке такі ускладнення у пацієнтів, що не хоче, і не закриваються після операції. Е Супер, блефоропластика вдалася. <смеш> Вдал, блефор <-пластика смеш> Вдал, але як ночі спати тепер? Як Валерія Леонтьєва. Ми всі пам'ятаємо <смеш> цю історію про його чергову пластичну операцію. Через скільки все заживає? Я розумію, що це індивідуально, але через скільки можна. Можна на люди. Дуже швидко заживають повіки, там шкіра надзвичайно тоненька. Чим тоньша шкіра, тим краще вона заживає, швидше заживає. Ми знімаємо шви на п'ятий день після плефоропластики. П'ятий день вже можна знімати шви. Немає жодного місця на тілі людини, де так швидко знімаються шви зі шкіри. Наприклад, якщо брати кінцівки, то там тримають шви два тижні. Навіть після мамопластики, Теж два тижні. П'ять днів ми знімаємо шви, і головне просто цей рубець захищати від якихось впливів особливо сонячного опромінення. Для того, щоб він не став гіперпігментований, він був непомітний, без кольору. Бо якщо людина поїде відпочивати кудись, буде інсоляція, то він може пігментуватися, стати такого інтенсивного кольору, і тоді він буде помітний. Щоб хтось помічав цю операцію, такого не буває. Тобто він, це він може хова... помітити тільки пластичний. Чи? Не помітить Не, помітить. Не помітить. Якщо е, рубець тонесенький, там зазвичай він ховається в складочки. Помітити цю наслідки цієї операції надзвичайно важко. Якщо вона правильно виконана, розрізи у правильних місцях виконані, то якщо людина сама розкаже, то тоді можна помітити. Скільки коштує в середньому така операція в Україні? Якщо брати такий середній чек, то десь сорок. П'ять 50 тисяч за кругову блефаропластику. Верхня буде дешевша, так? Якщо... Верхня буде значно дешевша, тому що, наприклад, якщо ми робимо кругову блефоропластику, деякі хірурги виконують її під місцевою анестезією. Це не є зовсім безпечно, тому що там і структури, які е, бажано, щоб пацієнт був в, в наркозі. Так краще і для пацієнта, і для хірурга, тому що постійно додавати анестетик, постійно інфільтрувати тканини. Це. І пацієнту некомфортно психологічно уявіть півтори-дві години бути під скальпел, скальпелем. Я би не хотів, щоб мене під місцевим анестезією півтори години хтось оперував. Тим більше в такій області чутливі біля ока, тому краще все таки загальна анестезія. Верхня блефоропластика, вона менш коштовна, тому що ми користуємося тільки місцевим анестетиком. У нас немає витрат на анестезіолога, на цю, на, на цю всю організацію. 20 хвилин верхня блефоропластика виконана, і пацієнт не залишається в палаті. Йому не потрібно перебувати в клініці. Я зробив операцію. Одна година після операції для того, щоб зібрати речі, і можна йти додому. Так, номер два у нас мамопластика, так збільшення грудей, і попри те, що тут деякі засоби масової інформації розказують, що все ж таки більше в тренді невеликі груди, жінки йдуть. На збільшення грудей середній розмір грудей української жінки, яку просять у хірурга. Це який розмір? Третій вони просять третій розмір. Якщо брати імпланти, то в середньому 100 150-200 мл гелю додає один розмір. Плюс ми беремо власну залозу. Найчастіше я ставлю імпланти до 400 мл. Це від 330 до 400 мл. Дуже рідко більші імпланти. Я ставлю тоді, груди такі виглядають вони більш природні, гарно наповнені, і немає цього такого порнографічного ефекту, коли спочатку заходять груди, потім жінка, а потім пластичний хірург. Вон... За, зазвичай є певний вік жінок, які приходять за мамопластику? Звичайно, у всьому світі середній вік е, жінок, які приходять на мамопластику, це 33 роки. Е, колеги, які, навіть не колеги, друзі мої, які не пов'язані з медициною, вони думають, що у мене пацієнтки 18-19 років. Я не хочу їх розчаровувати, хай заздрять. Але зазвичай типова жінка, яка звертається за мамопластикою, це вже доросла жінка, в якої. Її діти, це двоє, може бути троє дітей, і вона хоче повернути форму молочним залозам після грудного вигодовування. Трошки, трошки їх збільшити, бо буває, вона згадує: от, доктор, подивіться, в мене такі фотографії були гарні. У мене були такі великі груди. Я хочу такі самі зробити не менше, або підтягнути і зробити з підтяжкою, повернути форми. І це типова пацієнтка. Ну, Це теж молоді жінки. Але вік, насправді, в мене пацієнтки, і яким і, і 50 і більше років це нормально. Коли я відвідую тренінги е, за кордоном і проводяться майстер-класи. На майстер-класах хірург топовий, який в цьому світі навчає всіх, зазвичай це відбувається так. Є чотири операційних, і він просто ходить з операційної в операційну. Він може сім операцій провести за день без перерви. Звичайно, що асистенти вже зашивають там рани, щоб на це час не витрачати. І будучи на таких майстер-класах, я помітив, що середній вік пацієнт пацієнток Вище 50 років. Воно було сім пацієнток і не було жодної пацієнтки, яка була молодше. Притом це були підтяжки на імплантах, це було збільшення грудей. Тобто сказати, що Європа вона більш відкрита до цієї хірургії. Там немає такого, знаєте. Там, Якщо ти людині поступаєш місцем в громадському транспорті, то вона може навіть образитись, тому що там себе ніхто не вважає в 30 плюс, що все, мені вже там все пізно. До речі. Сучасні імпланти, вони, як то кажуть, на все життя поставив в 33, і потім, якщо ти не хочеш коригувати форму чи розмір, ти можеш жити все життя з ними, так? Е, я люблю на цю тему один анекдот, розказую завжди пацієнткам. Е, знаєте, якщо парашют не розкриється, як довго я буду летіти до землі? Угу. Все життя, завжди <залежу> Все життя. Так, імпланти мають пожиттєву гарантію на свою цілісність. На цілісні соболонки, якщо трапився розрив імпланту, що це просто надзвичайно рідко буває, це може бути, якщо там пройшло там, років 15-20, і це там одна пацієнтка там, на тисячі, то будь-яка фірма стопових, вона. Цей імплант відшкодовує абсолютно безкоштовно. В неї є гарантія на це. І навіть деякі виробники дають ще додаткові гарантії не тільки на цілісність імпланта, а, наприклад, на капсулярну контрактуру. Що вони впевнені, що на їхні імпланти цього не буває або капсулярна контрактура це так. коли імплант видно за межами самих грудей. Ні, якщо імплант видно за межами самих грудей, то це, це вже, проблема хірурга. Це вже дуже серйозна проблема. Ні, капсулярна контрактура це таке ускладнення. Після установки імпланта формується нормальна капсула через місяць-два, яка буде цей імплант утримувати, як навколо будь-якого інородного тіла, яке потрапляє в наш організм. Ця капсула нам потрібна. Вона тримає імплант, дівчина може припиняє носити компресійну білизну, може займатися своїми справами. Імплант зафіксований. Але бувають такі ситуації. найчастіше це з однієї сторони, в 99% випадків, що ця капсула починає грубшити. Вона починає грубшити, грубшити і здавлювати імплант. Вона деформує сам імплант і відповідно деформується зовнішній вигляд залози. От з однієї сторони, груди прекрасні, а з іншої починається деформація. Є чотири ступені по бекеру капсулярної контрактури. І вже дівчата приходять на операцію не тому, що у них проблеми зі здоров'ям, що їх щось болить. Хоча в підручниках пишуть, що при четвертій степені можуть бути боліві відчуття, але таких пацієнтів я не зустрічав, а по естетичних показах. Тоді висікається капсула. З імплантом і проводиться реімплантація іншого імпланта. можна змінити, наприклад, виробника, тому що може бути не саме на цього виробника в неї якась індивідуальна така непереносимість. Але насправді є тисячі теорій, чому виникає капсулярна контрактура. Це інфекційна теорія, що мікроорганізми і що гематома після операції була навколо імпланта. Але ніхто насправді не знає. Чи може бути алергія на імплант? Алергія на імпланті як такої не буває. Використовуються гіпоалергенні матеріали. Бували описані такі випадки, що на імпланти з мікротановою оболонкою, такою поліуретановою, була незначна гіперемія шкіри. Тобто шкіра після установки імпланта локально була такого червонуватого кольору. Назвати це повноцінною алергією неможливо, і це проходило. Протягом місяця повністю. Тому що, якби це була дійсно алергія, вона би там і значним набриком локальним супроводжувалася. Ну, така от реакція тканин. Алергічної реакції ну, не було ніколи на імплант. Ви відмовляєте uh. у імплантації? Я відмовляю в імплантації, тому коли пацієнтка нав'язує що вона хоче поставити? Якщо її ну, гру. Серйозно вона вважає, вона прийшла з грішми, які вона вам зараз віддасть, а ви їй радите, що треба зробити менше? Ні, гроші я завжди готовий взяти. Я її не відмовляю, давати мені гроші. Я їй можу відмовити від операції, гроші я хай залишає. Okay. Може бути така ситуація, що в неї груди не у всіх однакові. Треба відштовхуватися, і всі світові хірурги говорять, що ми відштовхуємося не стільки від побажань, а скільки від тих грудей, які є зараз. Якщо грудей немає. Не зовсім це ідеальна пацієнтка. Ми її можемо поставити будь-який імплант, будь-який вид і, і досягнути гарного ефекту. Якщо залоза, наприклад, в нижньому полюсу дуже виражена, якщо вона птозована, є е, певна специфіка, тоді ми можемо гратися тільки деякими видами імплантів. Наприклад, там, я і говорю, вам буде гарно тільки з анатомічним імплантом. Круглий імплант е, вам не показаний. До речі, зараз що модніше? Анатомічний чи круглий? Я пам'ятаю період, коли всі ходили з круглими. Приїжджаєш на пляж і розумієш, що всі одного хірурга оперувалися. А треба дивитися, що за пацієнтка перед вами. Якщо в неї губи підкачені, якщо вона така яскрава, вся. І я їх прошу, покажіть, будь ласка, фотографію, що ви хочете отримати. Бо, бо буває, що розказують. Я за природність, я за природні груди і невеличкі груди. Я кажу, що вам подобається. Вона показує фотографію, там такі розміри по 500-700 мл і кругі. Я Ти кажу, розумієш, це, що я... точно природність? Так, я кажу, оце ви маєте на увазі, що природність. Ну так, оце. Я говорю, ну я зрозумів я тоді по побажання. Так Будемо зараз що най... найбільше просять круглий чи анатомічний? Е, просять і те і, інше. Ага. і те, і інше. Але я е, підводжу завжди пацієнтку під той імплант, який я вважаю, що він буде і їй подобатися. І я вважаю, що він найкращий у її випадку. І це потрібно роз, розказати їй, розложити все як математичну формулу від А до Я, обґрунтувати свою думку, не говорити, а я хочу анатомію вам ставити. А сказати, я хочу поставити в анатомію, тому, тому, тому. По таких от е, причинах. І коли вона за це про це задумалась, і ти нормально її е, розповів це, обґрунтував. Вона говорить, так, дійсно, я зрозуміла, що краще мені такий імплант поставити. Тому що, якщо худенька дівчинка якої, наприклад, власної залози зовсім немає. Вона говорить щось про природність, а ви поставите круглий імплант, то в неї він не буде природньо виглядати. А якщо поставити жінці, в якої є своя залоза, і пішкірна жирова клітковина гарно виражена круглий імплант, то він в неї буде природньо виглядати, тому що це буде, ці тканини будуть різкі всякі переходи зладжувати. А ви можете відмовити поставити імплант? Приміром, сказати, буде тільки підтяжка, тому що я не бачу сенсу в цьому. Ні, підтяжки робляться зазвичай на імплантах. Є дві методики підходу. Одні хірурги роблять спочатку підтяжку, дивляться, як воно буде, і через деякий час вже роблять імплантацію. Але пацієнти не хочуть чекати, вони хочуть все і одразу, тому найпопулярніша методика це одразу робити підтяжку на імплантах. Ми вставляємо імплант і вже на ньому підтягуємо залозу, яка птозована. Це найпопулярніший метод. Ну і він найгарніший, тому що якщо залоза вже це там третій ступінь птозу. Ти можеш її підтягнути, але вона не буде така, як була раніше. Її форми не надасть нічого такого, як надасть їй імплант. Імплант форму надасть, ми гарно на ньому розподілимо залозу, і буде як 18 років. Ну не 18, може, у 22-23. Є якісь правила підготовки до операції з мамопластики, і який потім період реабілітації? Правила підготовки повинні бути як перед будь-якою серйозною операцією, тому що пацієнтка приходить здоровою, і вона повинна піти здоровою. Їй може щось не сподобатися з естетичних там міркувань, може вона хотіла більший розмір. Але це не проблема. Основне це зберегти її здоров'я. Тому підготовка максимальна. Ми здаємо всі аналізи, біохімію, контролюємо всі органи, щоб в неї була згортальна система крові в порядку, щоб в неї був нормальний гемоглобін, не було анемії, вона здає кардіограму. Якщо пацієнтки є якісь супутні захворювання, наприклад, пацієнтка хотіла на операцію, якої епілепсія, я говорю ніякої операції, поки ваш невропатолог повністю вас ще раз не обстежить і не скаже, можна вас оперувати чи Можна, якщо скажуть, що можна, то потрібно тоді сконтактувати його з анестезіологом, щоб вони разом продумали схему, як купувати ваш стан під час анестезії в цьому плані. І, звичайно, це ультразвукове обстеження і мамографія. Якщо пацієнтки виявляється, навіть доброякісна пухлина перед операцією, пише заключений лікар, що пухлина молочної залози, фіброаденома під питанням. Ми обов'язково виконуємо біопсію до операції. Я повинен до операції точно знати, хоча б на 99%, що там все доброякісне. і ми можемо видалити цю фібродиному навіть під час операції по імплантації. Але йти на операцію, коли під знаком питання стоїть пухлина молочно залози, і там невідомо що це за пухлина, не можна ні в якому разі. Реабілітація тривала наскільки складна, наскільки болісна, і від чого на певний період доведеться відмовитися? Біль це напевно найтакий е, актуальніший фактор, і він залежить від е, психотипу людини, від її е, індивідуальних особливостей. Я раніше думав, що жінки, які багато народжують, вони якісь до болю більш резистентні. Але я дивлюся, там дівчатка, в яких там двоє-троє дітей. Невеличкі ці розрізи після мамопластики, це ж не така прямо операція, сказати, що об'ємна. І буває, що вони скаржаться, що їх дуже сильно болить. Я їм тоді призначаю зовсім інші схеми обезболюючих препаратів. Якщо тих, кого нічого не болить, такі попростіше. то... Тих, хто скаржиться, я їм даю гарні дози гарних обезболюючих препаратів по максимуму, тому що рана тим краще заживає, чим менше болить. Пацієнтка не повинна відчувати дискомфорту. Ми живемо в сучасних умовах. У нас є всі можливості для адекватного обезболення пацієнта. Це потрібно проводити обов'язково. Вона не повинна терпіти. Коли пацієнтка приходить на перев'язку і на ній немає обличчя, то це неправильно. Вона повинна приходити з посмішкою, в нормальному, адекватному. Стані, вона повинна нормально спати після операції нічого не повинно турбувати. А на рахунок реабілітації це компресійна білизна на два місяці. Деякі хірурги говорять, що один місяць носити компресійну білизну, але це правомірно тільки по відношенню до одного типу імплантів. Всі решту типу імплантів потрібно два місяці носити. обов'язково, тому що це гарантія гарного результату. Скільки і що потім треба робити після того, як відносили компресійну білизну, і чи є якісь, не знаю, фізичні активності, які заборонені у цей час поїздки на море, ще якісь активності, до яких людина звикла. Після того, як компресійну білизну, яка так жорстко фіксує груди, ми продовжуємо їх фіксувати. Носять дівчата компресі... не компресійну білизну, а спортивні топи з гарною широкою резинкою, носять білизну без кісточок, для того, щоб була гарна підтримка для. Залози. При спортивних навантаженнях, якщо це не професійна спортсменка, і вона займається заради себе в спортзалі, вона може робити всі вправи, окрім е, вправ зі штангою, які на, спрямовані на активацію великого грудного м'язу. Тому що найпопулярніший метод установки це установка під м'яз. Dual plane називається така так операція. Ми пересікаємо великий грудний м'яз, і якщо його задіяти в силових таких е, навантаженнях, він досить сильний. Він скоротиться, і він цей імплант може виштовхати кудись в зовсім таке місце, яке там би груди не повинні бути в цьому місці. На море можна поїхати? На море їхати можна, але тут те саме питання, що ми говорили про блефаропластику, щоб інсуляція не була на рубець. Багато в літературі пишуть. Навіть сказав, не в літературі, а так, таких там інтернет-виданнях, що небажана інсоляція, тому що вона впливає на імунну систему. Імунна система щось там впливає на утворення капсули і на якісь там ускладнення. Ну, Чесно, я би це вже такі рекомендації. Заради рекомендацій я б їх назвав. Повинно бути чітко, чому впливає і якась причина наслідкові моменти. Я таких моментів не відслідковую. Можуть їхати на море відпочивати. Просто питання в тому, що вони збираються там робити. Якщо вони хочуть плавати, купатися, тоді не раніше, ніж через три місяці. Якщо засмагати, то не бажано, щоб не було контакту сонця з рубцем. А так можуть відпочивати. Я їх всіх відправляю на відпочинок до операції. Відпочили, пройшли операцію, реабілітувалися так. і починаєте жити нормальним життям. Ліпосакція. За останні півтора року життя в онлайні, чи збільшилася кількість пацієнтів, охочих зробити ліпосакцію. Ну, це була завжди найпопулярніша операція в світі. Це, серед, це, це серед через нашу серед... лінь. А вона не вирішує проблеми лінії. Це не метод схуднення. Якщо ви лінивий ледача людина, яка їсть бургери, що згадав себе одразу, п'є фанту>, <п 'є> фанту, то ліпосах це вам не допоможе вже нічим. Чому вона допоможе? А вона допоможе тим, хто хоче сконтурувати якісь лінії тіла. Дівчинка може займатися спортом. Вона займається, вона на дієті, але в неї в певних місцях е, жирова клітковина не, не йде, не, вона не худне. Трошки залишається. Ми там її прибираємо, сконтурували, і в неї гарні риси е, набуває. Тим більше, що ми не можемо багато насправді жирової клітковини прибрати. Безпечно, це до трьох літрів. І коли е, деякі хірурги хизуються, що я там забрав у пацієнтки 9-15 літрів жирової клітковини, то тут немає чим пише. За, запитання, що це за. Пацієнтка Тут з немає чим пишатися. Тут можна пишатися тільки тим, що пацієнтка вижила після такої операції, тому що жирова клітковина це дуже важливий орган, це індокринний орган, це депо рідини і електролітів. І якщо забирати такі великі об'єми при ліпосакції жирової клітковини, то це вже стає небезпечно для життя пацієнта в прямому сенсі цього слова. Що ну до досить до, до таких серйозних наслідків? Якщо пацієнтка хоче забрати більше. Просто треба зробити декілька разів і все. Не, ну, не за один раз. Тому що ну, все потрібно робити в міру. Естмодус не ребус, всему в міра. Інтернетами гуляє такий міф, що от те, що прибрали, з'явиться потім в іншому місці, правда? В іншому місці з'явиться. Знаєте, як люди гладшують? клітини ж не діляться. Клітини не діляться жирові, вони просто збільшуються в об'ємі. Вони збільшуються в об'ємі, накопичують в собі. Ми прибрали певну кількість клітин. Там же такого ожиріння точно не буде. Але воно буде в інших місцях, клітини буде більше наростати, тому що там більше клітин залишилось. Наприклад, ми на животі забрали, на спині не забрали. Спина буде гладшати вдвічі швидше, ніж живіт. І тут вже проблема буде в таких жорстких асиметріях. Що животик не так погладчив, а все навколо животика поглачило дуже сильно. І я думаю, що це пацієнтки теж не сподобається. Тому треба все-таки після ліпосакції продовжувати дотримуватися нормального способу життя. На жаль, на жаль, навіть пластична хірургія не може м м якось це скоректувати, доводиться все рівно. Здоровим харчуванням займатися спортом Сподзали займатися ходити в таким дуже нерадісним тоном, сказав пластичний хірург Михайло Шулак, який сьогодні у нас у гостях у Києві інтерактів, і власне ринопластика. Це швидше про естетику чи про відновлення функції носа. Якщо ми просто говоримо ринопластика, то це тільки естетика. Якщо це риносептопластика, або яка супроводжується ще певними там азотомією або різними е, такими процедурами, то це і про функцію. Носу. Перед тим як робити ринопластику, пацієнт проходить обов'язкове обстеження, проводиться КТ, передаточних пасух носа, щоб хірург зрозумів, чи є якась проблема, окрім естетичної. І ще насправді буває, що зовнішній ніс. При корекції, цього буває недостатньо. Бо якщо нам є викривлення сильне перегородки, і ми з нею не працюємо, а працюємо тільки з зовнішнім носом, то деформація може повернутися. Бо є таке поняття, як пам'ять форми. Тому о, такі хірурги. Імениті вони вважають, що якщо є деформація внутрішніх структур, то є саме перегородки, і хочемо ми зробити на роки гарний ніс, то треба і там корекцію проводити, щоб вже все, все було вирівняно гарненько. До речі, ці такі звужені носики, які нині зараз в моді, це е, факап хірурга, чи це просто модна тенденція? Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі звужені. Е, якщо ви маєте на увазі звужений кінчик самого носа, то це просто шиваються хрящі між собою. Буває, що у пацієнтів дійсно проблема є. У них така навіть е, виїмка є між цими хрещами, і дійсно хочеться їх шити так гарненько, І теж вони шиваються. Особливо методом там треба один шовщик кидати, а не два для того, щоб не був ніс такий як прищепка на вигляд. Бо якщо ми зашиємо двома швами, то він буде як прищепка. А на рахунок звуження ще звужують е, самі ніздрі. Звужують, тут треба робити дуже обережно, е, тому що це може. Порушити носове дихання, повітря рухається в носі по закону Пуазеля, і є навіть клапани в області носа. Ми навіть не знаємо, що, наприклад, це зовнішні клапани, і невелике звуження може викликати достатньо серйозне зменшення потоку повітря, яке поступає. І пацієнтка в деяких країнах навіть підписує згоду. Так, я згодна, що ви мені зробите маленький вузенький носик. І що я не буду при тому носом більше дихати взагалі. Тобто, жінки заради краси і своєї якоїсь внутрішньої сприйняття естетики готові на дитину? готові? Так, готові. Може вони не розуміють. Знаєте, поки вас все добре, і ви дихаєте носом, то ви можете не розуміти, що, що це таке дихати. Це орган, який потрібно, щоб він функціонував правильно. Він зволожується повітря в ньому, нагрівається в ньому. Воно повинно повітря в легені повинно вже в правильному підготовленому стані приходити. Так само, як ми їжу, ми її ж пережовуємо, вона обробляється спочатку слиною, а потім уже в шлунок потрапляє. Ці етапи не можна пропускати. Якщо ми будемо дихати ротом, то збільшиться кількість і респіраторів, Різних захворювань, тому що не будуть осідати бактерії на слезових носа, які виводяться потім, не буде зволоження, не буде нічого підігрівання повітря. Не можна заради естетики жертвувати своїм здоров'ям. Ні в якому разі. Це, я, я говорю: на першому місці здоров'я. Поки людина здорова, вона думає, а, там, вона це сприймає як належне. Не потрібно сприймати здоров'я як належне потрібно ним займатися і не ризикувати ніколи. На завершення нашої розмови, що б ви порадили тим пацієнтам, які вирішили звернутися до пластичного хірурга задля того, щоб виправити на їхню думку якусь естетичну недосконалість. На що їм, по перше, звертати увагу у виборі клініки і хірурга, і власне про що необхідно пам'ятати в першу чергу. Вони повинні звертати увагу на власне здоров'я. Пройти повне обстеження власного здоров'я, чи в них немає супутніх захворювань, протипоказів до операції, зможуть вони перенести цю операцію без наслідків. Друге, це е, шукати хірурга, який в основному займається саме цим оперативним втручанням. Е, я знаю хірургів, які роблять ну, всі можливі операції в світі і роблять їх е, добре. Ні, одного хірурга, тільки такого знаю. А насправді треба йти до вузькоспеціалізованих. Якщо людина оперує, наприклад, носики кожен день і гарні результати отримує кожен день, тоді йти до цього хірурга, робити носик, так само по грудях. Це вже е, забезпечує певну ймовірність гарного результату. На рахунок клініки, ви в першу чергу, йдете до хірурга оперуватися, а в клініці що би я сказав, е, важливо, важливо, хто анестезіологи. Тобто клініка повинна запрошувати анестезіологів, які гарно підготовлені, які працюють у великих клініках, і вони себе зарекомендували досить серйозно. Наприклад, я прийшов після операції до пацієнтки і з нею залишався на чергуванні анестезіолог. І вона мені зранку його дуже вихваляє. каже, я там, наприклад, що себе не дуже почувала, він мені і то зробив і крапельницю прокапав, і кольчик зробив. Каже, можна я його заберу з собою додому? Я говорю, ну я не знаю, він начебто не одружений, забирайте. Але я почуваюся впевнено, працюючи з такими лікарями-анестезіологами. Це гарне прикриття для хірурга і гарантія того, що з вами все буде в порядку. Тобто, треба вибирати не тільки хірурга, а ще й анестезіолога. Обов'язково. А чи Обов не працюють завжди хірург і анестезіолог в парі? Ну от є конкретний анестезіолог, з яким найкомфортніше працювати, і зазвичай, коли хірург. Пропонує свої послуги. Він пропонує також так, послуга, дуже частозіолога. Дуже часто є анестезіологи, з якими я люблю працювати. Я стараюся з ними працювати. Я знаю, що в мене пацієнтка всю операцію спить. Вона адекватно обезболена. Вона прокинулася після операції і відчуває себе нормально. Її не нудить, неї не крутиться голова. Вона прокинулась. Пройшла година-дві. Вона може прийняти їжу і себе адекватно відчуває. Я дякую за розмову. Пластичний хірург Михайло Шулак сьогодні був у мене у Києві інтерактив. Якщо ви хочете бути красивими, виглядати молодо. Якщо ви хочете коригувати, все це в сучасному світі дозволено, і можна вибрати все, що бажаєте Ви головне зважений підхід. Мене звати Світлана Василенко. Почуємося. Побачимося. Київ інтерактив зі Світланою Василенко.